Україна має забути, що таке інтернат. Всі діти, яких доля обділила батьками, не повинні жити у сиротинцях. За 5 років вони мають оселитися у прийомних батьків або ж у будинках сімейного типу. На Хмельниччині обіцяють, життя дітей-сиріт намагатимуться зробити не самотнім і щасливим. По Хмельниччині 78% цієї категорії дітей охоплені. Саме цими формами сімейного виховання – це значно кращий результат, як в середньому по Україні, проте він нікого не задовольняє, бо факти такі в нас ще є і не поодинокі. Подумати про майбутнє покоління українців змусив президент під час наради з питань захисту прав дітей, каже Василь Ядуха. Губернатор нещодавно повернувся зі столиці. Встиг побувати і на колегії Мінрегіонбуду. Там говорили про майбутнє житлово-комунального господарства України. Вирішили, що пора активно взятися за створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. У цьому основа реформи ЖКГ. Обласна державна адміністрація після аналізу засідання колегії все-таки приймає, зараз аналізує і вивчає рішення вийти з пропозицією перед радами усіх рівнів щодо створення фонду підтримки даних об'єднань співвласників громадян, фінансової підтримки і співфінансування вирішення житлових програм, які сьогодні є і якими опікуються саме ці об'єднання. У наступному році область може сподіватися на 90 мільйонів гривень державних грошей. Про це Василь Ядуха домовився з міністром фінансів. За ці кошти на Хмельниччині планують будувати школи, дитсадки та лікарні, а ще другу гілку Чорнолівського водогону. Історія з його ремонтом зацікавила журналістів. Мовляв, виділені в цьому році з держбюджету 30 мільйонів гривень на ремонт водогону надійшли на Хмельниччину за сприяння одного з народних депутатів України від нашого краю. Так це чи ні, Василь Ядуха радить з'ясувати відповідним структурам. Облдержадміністрація каже, не втручається ані в процедуру тендерів, ані в розподіл грошей з держбюджету. Ви можете навіть собі не припустити, щоб Ядуха був на стороні того, щоб виграв тендер представник опозиційної нам політичної сили, який реально виступає проти президента, проти діючої влади і таке інше постійно. Це неприпустимо було б з моєї сторони. 30 мільйонів коштів – це державні кошти, це нова влада дала ці кошти. Вони мають бути використані. Це не Лукашук їх зробив, як рекламують на каналі, що він вибив ці кошти. Ні. Не менше журналістів цікавить і так званий рибний скандал. Голова облдержадміністрації заявляє, ані він, ані його родина ніякого відношення до держпідприємства «Хмельницький рибгосп» не мають. Василь Ядуха демонструє заяви, з якими працівники підприємства, над якими неодноразово знущалися рейдери, зверталися до нього ж за допомогою. Вони хотіли сьогодні злочинним шляхом заволодіти ставками і продавати втридорога рибу жителям нашої області. Їм не вдалося купити мене, це не прості слова. Такі пропозиції звучали неодноразово. І вони пішли шляхом шантажу і бруду. Саме комісія з Києва, яка працювала нещодавно в області, підтвердила ще раз, от в мене всі документи є, всі підписи, що все знаходиться в державній власності, в державному підприємстві «Поділля». Якщо би були б допущені якісь порушення, то рейдери, які здатні сфальсифікувати будь-які рішення судів, працювали би в правовому полі саме через суди. Але чомусь ніхто до цього не звертається. Говорив губернатор і про футбол. Василь Ядуха обіцяє внести зміни до обласної програми розвитку цього виду спорту і передбачити в наступному році гроші на фінансування футбольного клубу «Динамо Хмельницький». Нині Хмельниччина – одна з небагатьох областей, де немає сильної футбольної команди. Так бути не повинно, вважає голова облдержадміністрації. Наш регіон повинен славитися ще й спортивними досягненнями. Вікторія Бакалець, В'ячеслав Добровольський. Подільська панорама.